Сьома на годинниках. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Попередньої доби на сході один український військовий був поранений. Загалом бойовики 14 разів порушували режим тиші, 5 із них із важкого озброєння. Били по Кримському, Гнутовому та Лебединському. Оборонців Новотошківського окупанти накрили вогнем артилерійських систем. А неподалік Троїцького та Богданівки застосовували міномети. На деяких ділянках фронту противник атакував із БМП та протитанкових ракетних комплексів. Трьох тяжкопоранених бійців із передової напередодні гелікоптером доправили у Дніпро. Один із армійців підірвався на розтяжці, у нього контузія, численні осколкові поранення рук і ніг. Другий військовий дістав поранення ока біля Світлодарська. Ще один боєць підірвався на ворожій протипіхотній міні на позиціях у Донецькій області. Військовий втратив багато крові. У лікарні імені Мечникова йому зробили переливання та вивели з кризового стану. Ну, в толопопу везли воду с уном. И получается, вышли мы в туалет, мы остановились и подорвались на мини. У нас нету таких. У нас ПМНов нету. Ни ПМНов, ни лепестков мы не раздался. То есть мы ставим заградительные мины, мы противопехотные. Это такие, как МОМ-50, МОМ-90. Мы использовались в Афганистане, разбрасывали их там. Все получили ранения в Донецкой области, в разных местах. Но именно военные провели большую работу по стабилизации их состояний и по доставке в больницу Мечникова, потому что все они были из кровопотери и в тяжелейшем состоянии. Докази російської агресії на сході України збирають жителі селища Новгородське на Донеччині. Вночі бойовики мінами обстріляли будинок місцевих мешканців. Наслідки цинічної атаки ворога бачила Ірина Баглай. Вулиця 80-х. Так її охрестили самі мешканці околиці Новгородського, бо лишились тут жити лише літні люди. Самою вулицею вони не ходять, бо вона прострілюється з передмістя Горлівки. З подвір'я Пелагеї Костянтинівни щойно виїхала поліція, оглядали місце злочину російських найманців. Збирали докази обстрілу. Цієї ночі бойовики поцілили в хату старенької. Вибух стався опів на першу ночі. Мене підкинуло на кроваті не тільки. Я ж кажу, що... Усе, я думала, що зараз розсипеться наша кухня і мене накриє тут. Лише вранці бабуся зважилася вийти на подвір'я, оглянула будинок і на горищі знайшла осколки від залізяча, що пробило дах. Перевернула і от туди, що попало. От тут я пособирала такі, ну, фіголинки, як би вам сказати, от металічні отакі. От. Отаке длинне, яке воно, отут тоненьке, тут трошки товще, а тут головка якась. Військові пояснили, бойовики стріляли із саморобок, прикручуючи до РПГ міни. Розпочалось усе з традиційної стрілянини. Назар саме заступав на чергування, коли біля нього розірвалась друга міна. Коли почалося по нашій позиції з ДШК 7,62, почали стрілецькою сюди бити. Ми звідти зразу по окопі сюди підбігли на допомогу. Зразу бігли. І тут тільки така звук такий, ну, такий звук, як в двигуна. Такий фуф. Пішов і зразу так, метри, може, 10, зразу за нами вона впала, розірвалася отам в окопі. Атакували бойовики з кількох точок, пояснює командир. Було з двох точок, з лівого і з правого флангу. Я думаю, що в них була взаємодія, якийсь там радіозв'язок або якісь окремі сигнали оповіщення, по яким вони просто працювали. Доки розстрілювали вулицю, найманці шквальним вогнем намагалися придушити піхотинців на передньому краї. Вони стріляли, навіть не зрозуміло, що куди вони хотіли стріляти. Один там приход, другий там приход. Не точно, не ефективно не використовували. Спалахнув фронт і на інших ділянках навколо Горлівки. По селищах Південне, Зайцеве та Майорськ російські окупанти гатили з мінометів 82-го та 120-го калібрів. Про те, що бойовики вигнали на вогневі позиції міномети, писали і жителі окупованого міста. За інформацією джерел з Горлівської лікарні, у бойовиків щонайменше четверо загиблих і кілька тяжко поранених. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Місія МВФ прибуде в Україну в період із 6 по 19 вересня. Про це йдеться у прес-релізі постійного представника фонду в Україні Йоста Люнгмана. Під час перемов говоритимуть про подальшу фінансову допомогу від МВФ, щоб підтримати макроекономічну стабільність України та поступ економіки у напрямку стійкого зростання, зазначено в документі. Раніше повідомлялося, що приїзд місії в Україну залежить від перегляду тарифів на газ для населення. Це єдина умова МВФ, на яку Київ не пристав.
Уряд натомість хоче запропонувати фонду компромісне рішення. 250 мільйонів доларів виділять США на безпекову допомогу Україні. Американський президент підписав оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік, де передбачена ця сума. 50 мільйонів віддадуть на летальні види озброєння, інші гроші підуть на захист від кібератак, безпеку комп'ютерних мереж органів влади та зменшення залежності від російських комунікаційних технологій. За документом, усього на оборону у 2019 році США витратять 717 мільярдів доларів. На Дніпропетровщині в лісосмузі знайшли великий сховок боєприпасів. На арсенал натрапив чоловік, який збирав брухт. Він і викликав поліцію. Правоохоронці вилучили більше як 8 кілограмів вибухівки, понад 60 гранат, два реактивних протитанкових гранатомети, постріли до них, димові шашки та 16 ящиків із набоями. Слідчі з'ясовують, звідки зброя та хто її власник. А в місті Подільськ на Одещині знайшли раритетну зброю. Її місцевий житель зберігав у власному гаражі. Це кулемети, гвинтівки, автомати, шабля, багнет-ножі та набої. Поліції чоловік сказав, що колекціонує антикварне озброєння. Мовляв, більшість експонатів знайшов під час розкопок. Деякі купив. Весь арсенал вилучено, і якщо експерти доведуть, що зброя робоча, чоловікові загрожуватиме до 7 років позбавлення волі. У Києві біля центрального РАКСу напередодні забив величезний фонтан. Вода виривалась під землі під високим тиском та сягала висоти 3-го поверху. Фонтан утворився через прорив труби і бив близько 40 хвилин, потім воду перекрили. Під Рівнем археологи виявили унікальну знахідку – стоянку часів Верхнього палеоліту. Її припускають науковці приблизно 15 тисяч років. Там зараз працюють фахівці з України та Німеччини. Уже знайдено понад 25 тисяч артефактів. Що саме – дивимося далі. Це урочище Бармаківське неподалік Рівного. Тут археологи проводять розкопки часів Верхнього палеоліту. Кажуть, зараз у них головна мета – реконструювати побут людей, які жили тут у період льодовіків'я та після нього. Артефактів виявляють чимало. Це досить розповсюджений тип знаряд, який називається різець. Вони виготовляли їх на кермняних пластинах. Це різцевий скол, а оцією кромкою робилися пази як в дерев'яних, так і в кістяних і рогових речах. Наукова експедиція зветься «Верхній палеоліт» Волинолюблінської височини. Фінансують її Фонд наукових досліджень Німеччини та Національна академія наук України. Паралельно розкопки тривають і в Польщі. На території України для дослідження палеоліту обрали саме урочище Бармаківське. Масовий матеріал – це знаряддя праці з кременю, а також відходи їх виробництва. Вже більше 25 тисяч примірників нами знайдено. Також є, але дуже рідкі знахідки – це прикраси з мушель, викопних молюсків, які знаходяться тут неподалік на піщаних відкладах. Кожен шар розкопують обережно дерев'яними інструментами, збирають навіть пісок, який потім передають у лабораторію для досліджень, щоб не пропустити жодної дрібної знахідки. Адже це поселення, за даними науковців, з'явилося майже 15 тисяч років тому. Тут ми бачимо рештки культурного шару, який ми розкопуємо. Він виглядає таким більш-менш темним кольором. І ці кам'яні рештки – це наші знаряддя з кременю. І також є фрагмент кістки і ті фрагменти прикрас. Дослідити урочище неподалік Рівного приїхали не лише столичні археологи, а і їхні колеги з Німеччини. Олівія Кайзе на розкопках працює вже 5 років, але в Україні вперше. Щодня ми знаходимо щось цікаве. Кам'яні знаряддя праці, кістки, мушлі. Мені подобається ця робота. Розкопки в урочищі триватимуть до кінця серпня. Наступні 2 роки в літній сезон їх продовжать. Знайдені артефакти спочатку вивчатимуть в Інституті археології НАН України, а згодом передадуть до Рівненського краєзнавчого музею. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Більше новин розкажемо вам уже о 8:00. Тоді побачимось.